Поліція у складі мобільних груп перевіряє дотримання карантинних обмежень на території усієї Закарпатської області. До їх складу увійшли поліцейські, медики, епідеміологи та представники органів місцевого самоврядування. Якщо ви будете заходити в громадський транспорт без маски, водій має право відмовитися вас перевозити. Це є порушення адміністративне. За це передбачена відповідальність. Може бути складено на вас протокол і дуже великий штраф від 17 до 34 тисяч гривень. Перебування всередині закладів громадського харчування заборонено. Приймати відвідувачів чи можна тільки на терасі, за умови, що за одним столиком перебуває більше 4 осіб. Поліцейські посилено перевіряють заклади громадського харчування, кав'ярні, бари, ресторани, об'єкти торгівлі продовольчими та непродовольчими товарами, продуктові ринки. Ну, будемо учитувати те, що міліція нам каже. Власники нам закуплюють антисептичні засоби, маски, рукавички. Приходять до нас люди, можуть використовувати антисептики, вони від нас в загальному доступі. З продавцями та відвідувачами магазинів, салонів краси правоохоронці проводять роз'яснювальні бесіди та наголошують на важливості дотримання посилених правил карантину. Також мобільні групи відвідують громадян, які перебувають на самоізоляції. Проводимо роз'яснювальну роботу. З вчорашнього дня в межах Закарпатської області посилення карантинного режиму, обов'язкове перебування в засобах захисту, перчатки, захисна маска. Важко, жарко, але так в основному дотримуємося, стараємося. Люди підходять в масках, і ми в масках, антисептики є. Рукавички стараємося тримати в руках. Під час рейду було виявлено порушення в роботі одного із закладів обласного центру. За вказаним фактом, працівники поліції склали відповідні адміністративні матеріали.